Детальніше про життя українських біженців за кордоном, про права наших військовополонених і не лише. Поговоримо з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю, Україна. Пане Дмитре, щойно в нашому ефірі був сюжет про сім'ю біженців з України, які живуть зараз у Німеччині. Ну і діти в цій родині швидко адаптувалися до країни, за рік вивчили мову і повертатися вже не планують. А на вашу думку, скільки Україна, зрештою, не дорахується молоді після закінчення війни? Ну, чим довше буде продовжуватись війна, то, зрозуміло, тим менше, на жаль, повернеться наших громадян додому. Російська Федерація, ну, напевно, це розуміє і таким чином послаблюють в тому числі нашу державу. Але тим не менш, за тими даними, які у мене є, більшість все ж таки молодих людей, приблизно 70%, хочуть повернутися додому після, знову ж таки, завершення війни. Тому я, знаєте, позитивно все ж таки налаштований. Ми всі розуміємо, що чужа країна завжди залишиться чужою. Багато батьків будуть приймати рішення залишатись на території чужої країни, виходячи саме з міркувань безпеки та майбутнього для своїх дітей. Але, повірте, дуже багато хто, незважаючи на будь-які гарні умови, створені для наших громадян за кордоном, бажають і точно повернуться додому. Втім, бувають для українських біженців і неприємні новини, і моменти на чужині, коли соціальні служби забирають українських дітей з родин. Таких випадків на сьогодні 240. Що вам відомо про них? І що це за родини? Ну, і за яких обставин вилучали малечу? І де вона зараз перебуває? Так, дійсно, такі випадки є. Ми їх фіксуємо. Ми робимо так, щоб інформація максимально швидко потрапляла до нас. Я особисто провів перемовини з омбудсманами європейських країн. І в разі, якщо до нас надходить подібна інформація, в першу чергу вони втручаються, вирішують питання наших громадян, додатково захищають їхні права. Чому це відбувається? Тому що у нас по-різному трактується законодавство щодо опікунів та піклувальників. Наприклад, рідна бабуся, яка в нашій державі має всі права, може взяти свою онуку чи онука, поїхати з ним будь-де на території нашої держави, за кордоном не вважається законним опікуном і представником цієї дитини. Це перше. Друге, дуже часто соціальні служби перевіряють умови проживання дітей з мамами і виходять з того, що, на їхню думку, ці умови не повністю, так би мовити, найкращі. І після цього приймається рішення щодо призначення опікунів для таких дітей з числа громадян такої держави. І, на жаль, ми фіксуємо, що фізично намагаються таких дітей забрати. Що ми можемо робити? Ми, як наша інституція, ну, в першу чергу, ми звертаємося до наших партнерів, їх дуже багато на території всіх європейських країн, з тим, щоб максимально швидко повернути дитину до України. Так само повернути і батьків до України, навіть якщо вони вже роз'єднані. У нас є дуже такі важкі кейси, так би мовити, коли, до речі, от в Німеччині вже відбулось декілька судів, і мама не може навіть фізично побачити свою донечку. І ми по цьому питанню так само займаємося. І тут у мене є сприяння з боку омбудсменки Німеччини, яка теж нам допомагає вирішити це питання. А ви навели два типи ситуації. Одна – це, ну, вони обидві вимушені, так? Одна, наприклад, бабуся з онукою чи з онуком виїжджає. Друга – це мати з дитиною, наприклад, проживає в непридатних з точки зору європейських наших партнерів умови. І це все може бути вимушеним. Але чи бувають випадки, коли батьків і дітей роз'єднують через поводження батьків? І в такому випадку, що несумлінним батькам загрожує за європейськими законами?
Є і такі випадки, коли місцева влада трактує, що батьки жорстоко поводились по відношенню до своїх дітей. Що загрожує? Загрожує тим, що дитину можуть забрати і віддати в іншу сім'ю. Але побудована система таким чином, що буде достатньо багато часу, щоб батькам показати і доказати, що насправді вони або змінились, або неправильно було трактована їхня поведінка. Але знову ж таки, це не швидкий процес. І він достатньо забюрократизований, як на мене, в європейських країнах. І тут, безумовно, нам треба сприяння з боку нас, як держави, як України. Це і наші дипломати працюють. І, як я і казав, я працюю по лінії своїх контактів з омбудсманами відповідних країн. Такі випадки є, але я хотів би сказати, що на даний час це, скоріш, поодинокі випадки, ніж якісь там системні. Угу. Пане Дмитре, я не можу вас не запитати зараз про українських військовополонених, яких Росія передала Угорщині. Що відомо на тепер? Де утримують бранців? Чи йде на контакт з українськими дипломатами Угорщина? Загалом, як розцінювати цю ситуацію? Ми трактуємо дії Угорщини як порушення міжнародного гуманітарного права, порушення прав військовополонених. Вони, в принципі, не мали жодних повноважень вести хоч якісь перемовини напряму з Російською Федерацією без інформування української сторони. Координаційний штаб з питань поводження військовополонених – єдиний орган, який має повноваження піднімати питання звільнення обміну наших військовополонених. Звернень з угорської сторони до нас, як до України, з тим, що вони готові приєднатись до мирних ініціатив, вони готові через свої контакти сприяти поверненню українських військовополонених. Не було. Я вбачаю, це, знаєте, таке підігравання російській пропаганді, що нібито Україна не хоче забирати своїх військовополонених, що це є абсолютно неправдою. Таким чином угорці хочуть підіграти росіянам, показати, що насправді, коли є ініціатива, то росіяни готові віддавати військовополонених. Після того, як нам стало відомо, що на території Угорщини перебувають військовополонені, ми почали звертатись офіційно до угорської влади. Це робили наші дипломати і роблять наші дипломати. Це так само я зробив по лінії звернення від себе до угорського омбудсмена. Наскільки мені відомо, жодної відповіді не надійшло офіційної і не надали можливість нашим дипломатам зустрітись з громадянами України. Знову ж таки, порушення міжнародного права. Нам відомо місце, де вони перебувають. Так само нам відомо, що їх обмежили в спілкуванні з рідними, у них забрали мобільні телефони, їм не дають там вільно пересуватись. Тобто таке враження, що вони з одного полону потрапили в інший полон. Угу. Чому це робить Угорщина? Як я і сказав, на мій погляд, це таке підігравання відкрите російській пропаганді і російському агресору. Я хочу, щоб була відповідна реакція з боку міжнародної спільноти, а саме засудження дій Угорщини. Ми як держава кажемо всім, якщо ви готові нам допомагати повертати наших громадян, будь ласка, приєднуйтесь до наших ініціатив. Наприклад, всі ми знаємо, що за посередництвом Туреччини були звільнені наші військовополонені і навіть частина знаходиться на території Туреччини. Тобто ми готові до будь-яких варіантів. Ми, як держава, неодноразово виходили з ініціативами обміну всіх на всіх, шукали країну, яка може взяти на себе функції країни-покровительки, в тому числі для додаткового захисту прав наших військовополонених. Але, на жаль, з боку Угорщини жодного разу офіційного там бажання не було допомогти Україні не було. Пане Дмитре, на жаль, час обмежений. Я дуже вам дякую за розмову, за той час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. Це Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Дякую вам.